результатом нашої роботи минулого року, що ми взагалі за всіма показниками будемо зайняти 5 місце, а наша сміта з шкіркового 16 місця, яке ми в 2019 році, піднялася на загальні 7 місце. Звичайно, обговорення члени колегії само собою.
Отже, я пропоную такий варіант, ви його підтримаєте, і запрошуємо до президії. Ми пропонували, але чомусь відмовився, Іван Тарасович Гешко, голова постійної комісії з питань освіти і науки Чернівецької обласної ради. Запрошуємо вас сюди, Іван Тарасович. І Іван Іванович Костачук, член цієї ж комісії освіти і науки. Отже, запрошую до слова з цього питання основного доповідача Примко Світлану Іванівну. Світлану Іванівну, прошу коротко, чітко, основне. Будуючи цього питання, сьогодні зранку якось так відкрилася радіоточка і йшли уроки Господа Бога. Господь перш ніж створив людину, створив умови для її життя. І чогось так воно прийшло мені, що в принципі ми теж відповідаємо за те, що ми не даємо які якісні знання нашим учням. І тому я думаю, що це теж які певні створені певних тих умов, те, що не заперечують жодним нормативним документом. Протягом останніх років за результатом ЗНО спостерігаємо одні з найнижчих показників у рейтингу результатів української мови, математики, історії серед інших областей України. І це не може турбувати нас. Ці результати змушують органи управління освітою, методичні служби всіх рівнів керівників навчальних закладів, усіх учасників навчально-виховного процесу вживати відповідних заходів щодо покращення ситуації, що склалася. Департамент освіти і науки, як структурний підрозділ облдержадміністрації, згідно з положенням, затвердженим розпорядженням Чернівецької обласної державної адміністрації від 27.06.14 року номер 315 зі змінами, забезпечує реалізацію на території області державної політики в сфері освіти. Відповідно цих функцій був проведений моніторинг рівня предметної компетентності педагогів шляхом тестування, яке проводилось під час курсової перепідготовки педагогів при Інституті підсвяткової освіти, оскільки замовником підвищення кваліфікації та перепідготовки педагогічних кадрів є Департамент освіти, пункт 1.7 статуту Інституту. До плану проходження курсів підвищення кваліфікації входить контроль фахового модулю, який полягає в одержанні інформації щодо результатів навчальної діяльності педагогічних працівників за фаховим модулем освітніх професійних програм курсів та може проводитися в будь-якій формі, в тому числі в форматі ЗНО. Заходи, які вживає департамент освіти підвищення якості, вже на нараді директорів ми їх оголошували. Єдине, до нього йде зауваження, що запровадження оцей моніторинг і навчальні досягнення учнів сьогодні підсумовується наказом. Мета певного моніторингу була відстежити динаміку набуття професійних компетенцій вчителів у процесі виконання педагогів тестових завдань у форматі ЗНО. Під час аналізу чинного законодавства України в сфері освіти не виявлено норм, які б забороняли проведення даного моніторингу. Крім того, в законопроекті про освіту, який прийнято в першому читанні, закладено механізм державної сертифікації педагогічних працівників, який включатиме в тому числі перевірку фахових знань шляхом тестування. 27 жовтня 2016 року колегія Міністерства освіти і науки схвалила концептуальні засади реформування середньої освіти «Нова українська школа». На виконання цього доручення розроблено план впровадження нової української школи, в якому представлено покроковий сценарій реалізації реформи. Так, завдання 2.4 передбачено створення системи добровільної сертифікації вчителів, яка стане спонукою до професійного зростання і, як результат, до кращих умов оплати праці вчителів. Відповідно департаментом освіти і науки здійснюються пропедагогічні заходи щодо підвищення фахової майстерності вчителів і їх готовності до сертифікації. Також врахована пропозиція Ради директорів загальноосвітніх навчальних закладів області і громадської ради щодо добровільності та проведення в майбутньому як альтернативної форми до традиційних методів контролю. За статистичними даними щодо кількості протестованих, по списку було, минулий раз ми говорили, 446, на сьогодні повністю це по списку було, 425 слухачів курсів підвищення кваліфікації української мови та літератури, історії України, математики, хімії, географії, англійської, французьких мов, біології, фізики пройшли за тестування. Кількість вчителів вищої категорії становить 258, що становить 67% осіб. Першої категорії 56, 13,2%, другої 69, 16,2%. Спеціалістів 42, це 9,9%. Якісний показник тестування вчителів з базових дисциплін тільки тих, хто тестувався – 425 чоловік. Початковий рівень набрали 5 педагогів – 1,2%. Середній – 4,6%.
24%, достатній 55,8% і високий 19,9%. Загальний середній бал 8,2%, якість знань 74,8%. Разом з тим, хотілося б навести приклад, що такий моніторинг вже 3 роки проводить Харків. І всі презентації, які є виставлені в засобах масової інформації, я дам просто пару деяких цифр, щоб ми могли трішки порівняти з нашим рівнем те, що ми протестували. Харків. Результати перевірено оцінено 1577 контрольних робіт. Вони роблять виїзні тренінги, методисти Інституту післядипломної освіти навчають, розказують, як проводити розв'язувати підготовку дітей до тесту знання. І кожен після тренінгу здає контрольну роботу. Оця контрольна робота була оцінена в кількості 1577 контрольних тестів робіт. З 5 предметів – українська мова, математика, англійська, німецька і історія. Якщо взяти Харків, наголошую, Харків, 434 педагога здавали українську мову. Початковий рівень – 39 учасників – 9%. Середній рівень – 205 учасників – 47%. Достатній рівень – 162 – 37%. По кожному предмету також розбита ця кваліфікація. І те, що вони в своїх рішеннях, колеги, прописують, що дійсно їх турбує те, що є певний відсоток вчителів, які здають контрольні роботи на відсоток – це 9-8%. На сьогодні у нас із 5 був тільки 1,2%. Позитивне є те, що поступово змінюються результати тестувань вчителів в кращу сторону. Прикладом цього може бути тестування з української мови літератури 19 квітня та англійської мови 16 травня. Зокрема, під час складання тестів українські філологи показали наступні результати. Середній бал 9,8, якість знань 100%. Вчителі англійської мови відповідно 8,5, якість знань 93,8. Високі результати за шлях категорії вчителів продемонструвала під час написання власного висловлення. Наступне те, що ми вже аналізували, аналізуватися не буду, в принципі, це все озвучилося вже на нараді в Кіцманському районі і результати. Те, що ми говорили, що ми не можемо рейтинги робити по районам, тільки через те, що є слухачів 10 чоловік, хтось, а хтось є один, і тільки по одному вчителю робити рейтинг, такий загальний, ніхто цього не робив. Була констатація статистичних фактів. На сьогодні підготовлено рішення колегії, яка складається з 3 виконавців. Це Інститут післядипломної освіти, це група моніторингу і керівники органів управління освіти, в тому числі керівники навчальних закладів. Пропонується створити освітній проєкт. Наступний слайд, будь ласка. Підвищення компетентності вчителів щодо підготовки учнів до розв'язання тестових завдань зовнішньозалежного оцінювання. Чому цей проєкт є актуальним? Наступний слайд. Проведення ДПА у формі ЗНО. Потреба надання практичної методичної адресної допомоги вчителям предметників 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів щодо підготовки учнів до розв'язання тестових завдань ЗНО, ознайомлення з особливостю проведення ДПА і ЗНО всіх предметів. Підготовка до ЗНО потребує оновлення та систематизації знань учнів за період навчання 5-11 класів і професійна компетентність вчителів з навчальних предметів. Мета проєкту – це надання адресної науково-методичної практичної допомоги вчителям щодо підготовки учнів до розв'язання тестових завдань ЗНО з навчальних предметів, створення умов випускникам ЗНЗ області для системного повторення навчального матеріалу 5-11 класів з предметів винесення ЗНО і підвищення рівня навчальних досягнень учнів 11 класів, здійснення якісної підготовки їх до ТПА та ЗНО. Заходи реалізації мети цього проєкту. Підвищити компетентність вчителів щодо підготовки учнів до розв'язання тестових завдань ЗНО, надання практичної методичної адресної допомоги вчителям-предметникам, розробити до 1 жовтня методичний кейс для проведення виїзних тренінгових занять з базових дисциплін. Це і програми зовнішньозалежного оцінювання, характеристики статистичних робіт Українського центру оцінювання якості освіти, презентаційні тестові завдання, добірка тестових завдань формату ЗНО для практичного розв'язання, презентації методистів, кращі вчені предметники для практичного розв'язання тестів завдань в форматі ЗНО. Також розробити структурні навчальні тематичні плани для повторення учнів 11 класів навчальних матеріалів 5-11 класів з базових дисциплін.
Скласти також графік, відповідно провести навчальні заняття тренінг для вчителів щодо організації системного повторення з учнями вивчення попередні роки навчального матеріалу з використання тестових завдань. Організація інформаційно-методичних семінарів у формі може бути і вебінарів. Надавати упродовж жовтня-травня вчителям предметника консультаційно-адресну дипломатичну допомогу з питань підготовки випускників до державної підсумкової атестації і ЗНО за потребою. Також потребує і вдосконалення процедури проведення добровільного анонімного тестування слухачів курсів підвищених кваліфікацій. Надання можливості бачення допущені помилки під час складання тестування. Скласти графік для проходження добровільних анонімних тестувань вчителів під час курсів підвищених кваліфікацій, враховуючи кількість груп та їх наповність, та забезпечити його проведення відповідно до затвердженого графіку. Розробити дорожню карту проходження зазначених тестувань та інструкцію для учасників тестування. Підготувати завдання для добровільного анонімного тестування вчителів, використовуючи матеріали ЗНО попередніх років. І зрозуміло, що узагальні матеріали щодо рівня професійності надавати постійно не тільки департаменту освіти, а для роботи методичної служби. Що стосується органів, керівників органів управління освіти, то до 1 жовтня потрібно розробити і затвердити заходи щодо підвищення компетенції вчителів з підготовки учнів до ЗНО, координувати організацію творчих груп педагогів з питань підготовки випускників до ДПА та впроваджувати досвід кращих вчителів учнів, які мають високі результати під час складання незалежного тестування, і визначити чинники, які впливають на результати ДПА, відповідно керувати плани роботи районних міських служб загальноосвітніх заходу. Дотримуватись єдиних критерій щодо оцінки навчальних досягнень випускників ЗНО, в тому числі нагородження золотою і срібною медалі. Ми також бачимо невідповідність те, що ми подавали. В принципі, при аналізі ЗНО ми бачимо те, що відсоток падає катастрофічно з золотими і срібними медалями. Здійснювати контроль за системним підходом при формуванні кадрового забезпечення, враховуючи при цьому наступність під час викладання базових дисциплін та проведення системного внутрішнього, районного, міського, регіонального моніторингу, вхідний, проміжний, вихідний і відстежити динаміку їх навчальних досягнень учнів, так і якісного викладання вчителям предмету. І проводити роз'яснення роботи серед вчителів щодо доцільності проходження добровільного анонімного тестування під час проходження курсів підвищення кваліфікації. Очікувані результати. Це підвищення компетентності вчителів щодо підготовки учнів до розв'язання тестових завдань ЗНО та результати зовнішнього незалежного оцінювання, а також преподавана робота щодо підготовки в 2018 році сертифікації вчителів. Ми знаємо, що якість освіти – це є реалізована якісна мета і якісний результат. Він без якісного управління, без якісного педагога, без якісної педагогічної діяльності, без якісного студента-учня не буде якісного педагогічного процесу. Тому вважаємо, що моніторинг якості освіти – це один із найголовніших чинників управління освітою. У мене все. Дякую, Світлана Іванівна. Чи є запитання до Світлани Іванівни? Немає. Запрошуємо бажаючих від педагогічної громадськості виступити по цьому питанню. Проходьте, будь ласка, сюди до мікрофона, назвіться, будь ласка. Ну, у тех словах,
Знаєте, більше слово третє забув. Запам'ятало, що кожен вчитель був безпечний. Я там для цього працював в школі. Скільки нам часу треба потратити, щоб відновити авторитет. Зараз і так батьки настроєні досить скептично до вчителів. Я підписався у цю групу «Батьки СОС», там інколи різне пишуть. Ну, після такого там тільки полилося групу. Ну, і не тільки в інтернеті, і СМІ, друковані, відео. Буду зайти написати українські педагоги, там одразу напишуть рішення. Ну, хоча ми не боїмося ніяких тестів, на сертифікацію. Відомо перші, ну, особисто я, зразу був відео, щоб розуміти, для чого ми проводимо на себе освіти. Цього не було б покращу трошки цю ситуацію, якщо б було хоча б виручення якесь просить, що можливо не так зрозуміло, або можливо покращу якісь наші становище. Дякую. Основний мій супротив Козирова – це те, що принижили гідність, честь педагога Буковини. Було оприлюднено, що вчителі Буковини – трієшники. І не зовсім зрозуміло було, чого саме позитиву, якого хотіли цим добитися. Чим воно помогло, мало допомогти в роботі вчителя, ну і всім освітян Буковини. Ви трошки суперечите собі, ви самі кажете, що було прибудено одне, а почули те, що ви сказали. Ви ж за фактом математик, то ж розумієте, що правдива інформація була прибудена. Я порахував по тих відсотках, там не виходить, що кожен третій, але сказано, у відео є дуже багато, в інтернеті можна це сказано, кожен третій. Там навіть не було сказано, що це з тих вчителів, в тому реченні, що складали. Це ЗНО. Було сказано про всіх. Контекстно, в більшості відео сказано кожен третій. Не уточнено, що це кожен третій з тих 350-360 вчителів трішки. Дозвольте, я тут... Пан математик, він хоче точних цифр. Точних цифр, так. Так само, як я математик, математично сказав, і Сергій Мартинюк математик. Тут йде мова про прес-конференцію, тому я мушу зазначити, що прес-конференції, як і в довідці, яка подана всім ЗМІ, повністю, бо ви знаєте, перед тим, як прес-конференція проводиться, по-перше, інформація оприлюднюється на сайті, по-друге, подається ЗМІ довідка з усіма даними статистичними. І на самій прес-конференції, на початку, ми ж не через кожне речення не повторювали кількість, але на початку було сказано, що в тестуванні взяло участь. Скільки то? То було в квітні місяці, тому не було ще 400, було 380 чи 90. Значить, така то кількість педагогів, яка протестувалася з таких-таких предметів. З них такий-то відсоток вчителів вищої категорії, першої, другої і так далі. І звичайно, що аналіз всіх цих результатів по предметах, він стосувався безпосередньо цих не цілого, там, не 400, майже 400 педагогів, а не всіх педагогів. Відносно формулювання трієчники, то ви прес-конференцію переглядали, і взагалі оціночна характеристика трієчники-двієчники жодного разу. Мною особисто, працівниками департаменту, групи моніторингу, які неодноразово давали інтерв'ю, не озвучувалось, а було сказано, такий-то відсоток педагогів отримав 1, 2, 3, 4, 5, 6 балів, рівень трійки. Тобто не було оціночного характеристики педагога як трійочник-двійочник. І сьогодні стверджувати це є просто не просто як для математика, як для людини, педагога, це не зовсім правильно, бо є ця прес-конференція, її можна переглянути і ще раз цей момент відмотати. Ви зазначили дуже важливу річ, як на мій погляд, я прошу всіх членів колегії підключатися, будуть інші виступаючі, будемо говорити. Ви говорили про мотивацію. Мотивація дійсно, згідно проекту закону, який вже неодноразово вносились правки, слово «добровільно» і навіть спочатку не було.
Потім, коли в першому читанні розглядалося, були поправки, внесли слово «добровільна». І там іде мова, що добровільно, якщо педагог пройде, він буде мати відповідний стимул в грошовому еквіваленті до зарплати. Але ми ж сьогодні говоримо про честь, про гідність, і ми розуміємо, що не все ми можемо вирівняти в грошовому еквіваленті. І от перед вами ви були свідками трішки, коли розглядали роботу Кельменецького району, то один з найкращих районів сьогодні за показниками, а платять за престижність тільки 10%. Причому навіть не завжди на цілий рік цих коштів вистачає, бо є певні фінансові проблеми в районі. Але разом з тим це не заважає педагогам, керівникам закладів, всім нам працювати в межах тих можливостей, які є. Тому я думаю, нам би хотілося всім мотивації. Сьогодні навіть Ігор Миколаївич ми зранку обговорювали, і зараз, я думаю, ця пропозиція буде озвучена. Можливо, ми і пропишемо в рішенні колегії, яка має дорадчий характер, для керівників районів, ОТГ, там, де є можливість фінансового ресурсу, за умови бажання самого педагога оприлюднити свої результати, знайти можливість у межах диференційованої надбавки 20% за престижність чи іншим шляхом якось мотивувати. Ну сьогодні також на рівні держави якихось чітко визначених шляхів немає. Але разом з тим кожен район ОТГ працює і дає фінансовий ресурс, дають надбавки, дають премії, дають відсотки за престижність. Тому відносно мотивації я не погоджуюся, що ми маємо тільки грошовий еквівалент ставити за основу. Хоча це питання варто розглянути. Я вам за нього за таку пропозицію дякую. За грошовий еквівалент. Мені здається, що більшість людей, які хотіли би заробити гроші, вони не йшли працювати у школу, вони не йшли собі в інше місце. Тому більшість ми вимагаємо. Педагогами зовнішнього незалежного оцінювання і звертаєте увагу, що ви першим підете на сертифікацію за рахунок мотиваційної, якщо буде надалі складової. Але хотілося б ще звернути на те, що, звичайно, наші діти не є найгіршими по Україні, мають надзвичайно гарні здобутки і готовність ваша до знання предмету і поділитися вашим досвідом, і десь закликати, можливо, навіть того, хто наразі має десь надзвичайно низький результат, бо ми маємо таких дітей, де і 3 бали, до прикладу, 30 і 2 десятих. Тому ви не байдужі до цієї справи, але коментуєте іншу сторону медалі. Тому вам за це спасибі, бо все одно разом з освітою. Дякую. Шановні члени колегії, я прошу, чи є? Будь ласка, Роман Іванович. Я хочу звернути увагу всіх присутніх на 380 тих, хто пройшли це тестування, а решта 3000 чи скільки назбирається, не пройшли. Шановні мої, є наука, яка називається статистика і математична статистика. Якщо така велика вибірка з 380 чоловік пройшли тестування, то чи буде 3000 чи 30 тисяч в відсотках буде відрізнятися, може, на 1 на 2. Це наука така є. Це якби троє проходило тестування із 3000, там могли бути розслідування. Для прикладу, подивіться, я публікую дані по соціологічних опитуваннях за кого, скільки на сьогодні на виборах президента голосували. У всій Україні 1200 чоловік опитали, але опитали правильно і дають відсоток такий. Він може мати якесь ухилення. Отже, питання про відсоток не треба ставити, бо для великої кількості він буде такий. Чи приниження нашим вчителі, я не думаю, що так, провести аналогічне опитування у сусідніх областях, я майже впевнений, що ситуація буде точно такою. Чому? Тому що так, як і ви, так і вони, навчаються приблизно в одинакових вузах. Одинаково вас навчили, менш біть, і тому результат нам буде такий. Дякую, Роман Іванович. Будь ласка, вас, Ольга Танасівна. Треба було сказати, що ви син, знаєте, за рівень підготовки цього ступеню. Всім доброго дня, гарного настрою. Я вчитель математики Мар'янчук Ольга Танасівна. Я вже неодноразово зверталася і була на зустрічі з паном Фіщуком. Звернення різного роду писали. Чому на
стільки в залі і стільки нас ще може підприйти, ви можете тільки здогадуватись. Те, що принижено гідність, і ви цього не усвідомлюєте, це прикро, однак мені хочеться зачитати. Невже ж ви хочете звинуватити все ж знову журналістів? Починаємо. Інтерв'ю ви давали досить часто, починаючи від квітня місяця, травень. І так, ЗІК. На Буковині кожен третій вчитель склав ЗНО на трійку. Чотири педагоги склали тести на нуль. Ми знаємо, що оцінки нуль не існує. Далі читаємо. П'ять вчителів склали від 1 до 3 балів. І лише 56 на відмінно. Від 10 до 12 балів. Кожен третій педагог склав ЗНО на рівень трійки по 5-бальній шкалі оцінювання. Розповіла Оксана Михайлівна. Далі. Це недопустимі результати, адже вчителі виконували ті ж самі завдання, що й діти. Найгірші результати з української мови показали вчителі, які викладають цей предмет в школах румуномовного навчання. Низькі результати і в педагогів сільських шкіл, які викладають англійську мову. Хоча ви зазначали, що рівень англійської ЗНО в нас в області дуже успішно. Про географію сказано чимало. Наступне. 11 травня 2017 року молодий буковинець. Протестуємо абсолютно всіх. Це щодо репліки анонімності і щодо репліки добровільності. Щодо добровільності ми, як слухачі курсів інституту, ми переконалися. Про яку добровільність і анонімність ви говорите? Далі зазначаю. Вчителі-двієчники, як зауважила Оксана Михайлівна, вчителі-двієчників не звільнятимуть з роботи. Це дуже втішно для двічників. Так, наступне. АС. Кожен третій вчитель склав ЗНО на рівень трійки. Оксана Михайлівна. Оксана Михайлівна запевнила, така новація не мала на меті образити вчителя, а навпаки стимулювати його до самоосвіти. Хочеться зараз згадати, Оксана Михайлівна, нашу зустріч в інституті в 13-й аудиторії. Коли ви доводили, наскільки ми не зграби, ви говорили про те, що чиновник, вступивши на посаду, складає іспит з української мови. І коли я вам запропонувала скласти зовнішнє незалежне, ви з української, я з математики. Ви так спокійно відійшли від теми. Букінгу. Так, дата 21.2017. На Буковині чимало вчителів-двічників. Є такі вчителі, середній бал, яких на ЗНО 3, двійка з плюсом. Це ваші коментарі. Дуже погано справляються вчителі старші за віком. В їх бік коментар. Ті вчителі, які готують дітей до ЗНО, саме старшого віку, в яких результати 190 і вище балів, ви їх ображаєте. Наступне. Ті, які не справляються з комп'ютером і мишкою. Яку новину ви на всю Україну? Мишкою не вміють користуватися педагоги. Наступне. Найкращі результати на ЗНО у вчителів, які займаються репетиторством. Ви що, пропагуєте репетиторство? Нерідко, як кажуть, у департаменті вони вже за 15 хвилин вирішують усі тести. Я хотіла б зараз справді, я вже на громадських слуханнях зверталася. Будь ласка, вчитель, який не знає, тобто або ваш фахівець, чиновник, який не знає рік зовнішнього, сідає і за 15 хвилин показує майстер-клас всім недолугим. Будь ласка, можете, Оксана Михайлівна, ви, наприклад, з української, чи є, можливо, математики, які за 15 хвилин складуть зовнішнє незалежне? Ну це взагалі ці цитати, це нонсенс, ганьба. Наступне. Общество. Вчителі вказали низькі результати на здачі ЗНО. Чотири педагоги знову пишуть про нулі. Знову пишуть про середній бал 7,6 на той час, як ви зазначаєте, і оцінка 3. Тобто, якщо дивитися згідно 12-бальної шкали оцінювання, то 7,6, то не є рівень 3. Наступне. Молодий буковинець, знову цитую. Якщо вчитель отримав 9 балів, тобто в майбутньому, ви знову акцентуєте увагу з вересня місяця всі поголовно на проходження зовнішнього незалежного оцінювання,
Якщо вчитель отримав 9 балів і погодиться з ним, то тих 9 балів і запишемо в особову справу. Чи не багато ви на себе берете? В мене запитання. Наступне. Буковинська правка. В Чернівецькій області кожен третій вчитель склав ЗНО на трійку. І є відео, де ви цю цитату використовуєте. Тобто це не журналісти, Оксана Михайлівна, це і ваші слова. У департаменті освіти шоковані, що чимало вчителів досягли до середнього рівня. І тільки, так, наступне, експрес. На Буковині вчителі склали ЗНО, 80% не вступили до вузів. Отже, в нас треба позабирати дипломи, які нам дали, так? І вам запросити нову еліту, яку вже ви підготували для викладання. Чи це не приниження? Вчителі під час проходження курсів підвищення кваліфікації в Інституті післядипломної педагогічної освіти Чернівецької області пройшли випробування, із яких дисциплін ви зазначаєте. Результати шоковані. Так. Наступне. Будучи на громадських слуханнях, пропонуються певні рекомендації. Серед них через засоби масової інформації повідомляти про результати так званого анонімного добровільного тестування. Тепер заглядаємо в словник. Все ж таки, що означає слово анонімне? Анонімне, зараз, як ми знаємо, безіменне, так? І його ми не маємо аналізувати. Точніше, зачитаю. Невідстежувана інформація. Однак у нас відстежувана. І не є добровільна, а є примусова. І те, що ви зараз на кожному місці добровільне, анонімне, це вже вам не вірять. Ви цього не робите. Ви працюєте за іншим зразком. Наступне. Щодо карандія, прислухайтеся до слів і не говоріть, як попереднього разу на слуханнях ви сказали, напевно, напевно, напевно. Так не напевно, тут чітко написано. Такий інструментарій, який функціонуєте ви як атрибут ЗНО, неправильний з погляду етики і професійності проведення відповідних випробувань. Наступне, Оксана Михайлівна. Міністр освіти, ви кажете, вона вас підтримує, але все ж таки вона вважає, що успішне складання ЗНО, оте за 15 хвилин. А моя думка така, за 15 хвилин я можу вам зараз з української, даєте мені 2 тижні, з української мови я вивчаю всі тести, 2008 по даний рік, і приходжу на тестування, і за 15 хвилин нажимаю відповідні відповіді. Це реально. А розв'язувати математику, параметри, не тільки математику, писати творчі завдання, чи реально, кого ви ставите на вищі щаблі. Можливо, дехто має доступ до даної інформації, це вже інше питання. І за 15 хвилин складаю зовнішнє. Чи як те зовнішнє проходить, це нонсенс. Промовчу, і наступне в мене питання до вас. В складі моніторингової групи, чи є фахівці з математики та інших дисциплін? Як ми знаємо, немає. Нас атестують всі, кому завгодно. Чиновник має право на все. Творити, що хоче. Адже в нього різні важелі впливу. Ми можемо з неуспішного зробити успішного. Як вчителя, так і зараз. І навпаки. Так, наступне. Звернемося до інтернет-джерел. Вас підтримують, ви даєте вказівки своїм добре знайомим. Один з них працює активно. Послухайте, як про нас пишуть. А ви очолюєте нас. Непрофесійні нездари. І чим довше триматиметься цей і так далі нецензурна лексика, не буду продовжувати. Буковинські освітяни примітивні, як Амен. Освітян обурив факт, що приділюднено результат. Так за що їх поважати? Таких нездар. Мені по барабану, законно чи ні, оці результати. Пана Антонюка Володимира, Оксана Михайловна знає, про що мова йде. І ви вислухайте, як спільнота сприймає нас. Ці клоуни створили групу у Фейсбуці. Фальшиві авантюристи. Одного з керівників, і тут же, ваш добре знайомий, одного ж з керівників управління освіти піймали на хабарі. Чому буковинські вчителі, буковинська вчительська спільнота не засудила хабарника? Чому не вжиті міри?
Я помітила, що на Буковинському педагогу можна проводити, як на дослідницькій миші, різні експерименти. Все вдасться. В крайньому буде, навіть в цьому випадку, будуть засуджувати Буковинського педагога. Вчителі дітей не вчать, а готують їх до тестів. Ось такі у нас вчителі. Трохи примітивні, але ж то нічого. Їм же знову нецензурна лексика, їм шкода витрачати час на дітей. Вони просто перестали розвиватися. Ой, і покотилися сходинками розвитку на дно, в багнюку. Слово наше багнюку далі продовжило. У мене запитання, чи є ліцензія на право здійснення проведення ЗНО серед вчителів, якими керується моніторингова група, і чи є фахівці в моніторинговій групі, які перевіряють, в принципі, ми відповідь частково знаємо, хочемо, щоб ви вслух голосно це сказали, які є фахівці, з яких предметів, і хто нас моніторить. І щодо моніторингу, значить, я проглянула проєкт рішення. Ви знову вкотре зазначаєте добровільне, анонімне, воно не було таке і не буде. Наступне, ви даєте розпорядження керівникам, органам управління освіти і так далі щодо проведення анонімного тестування. Слово «анонімність», на жаль, вилучається ваше пояснення. Потім про звітність, знову, напевно, перед мас-медіа і так далі. Питань чимало. Я хотіла, щоб ви почули, Оксана Михайловна, що ви дуже принизили буковинського педагога. Тільки сьогодні я, на жаль, почула, тільки сьогодні я почула про те, що якась група та успішно здала. Дотепер була в основному критика, Оксана Михайловна, не дивуйтеся. Ви бачите, скільки видань трактують ваші слова. Невже вони спільно об'єдналися і отакі репліки низькі цитують? Всі крайні, тільки не ви. Ми хочемо вибачення перед всією педагогічною спільнотою, власне, від вас. І будемо проходити тестування, яке передбачено Міністерством освіти. І дамо лад усьому, навчимося. Ви дуже добре знаєте, що Буковина багата на таланти. І коли я знаходилася в залі при нагородженні обдарованих дітей в мармуровій залі, ви зазначали інше, 165 осіб, які прославили Буковину на всю Україну. Ви ніби пишалися, а потім зовсім інші репліки звучать. Так от, ми не згідні з вашим експериментальним ЗНО, ми не розуміємо, хто нас тестує, і не будемо тестуватися. І наступне, кожен з нас і так працює в школі. Ви дуже добре знаєте, що якщо дитина пройшла зовнішнє незалежне оцінювання, вона приходить в школу і приносить того зошита, і ти стоїш перед дітьми і разом розбираєш ті завдання, робиш аналіз, виставляєш якусь оцінку, а ви тут говорите, ніби ми ні буде, не дивимося, нічого не робимо. Тільки чекаємо, коли ви нарешті дасте нам стимул, пройшовши оце свого роду тестування. Оксана Михайлівна, ви цитуєте часто Бога, будь ласка, творіть по-божому і задумайтесь над тим, що ви робите. Дякую. Я ще з дитинства пам'ятаю в будь-якому залі, в актовому особливо, такі слова були написані, я думаю, всі пам'ятають. Учитель повинен бути піднятий на таку висоту, на яку ніхто ніколи не піднімався. Я з дитинства запам'ятала ці слова. А зараз у мене складається враження, так і є. Зі всіх сторін намагаються так опустити вчителя, що вже будь-яка невіглас будь-який може сказати, що ти ніщо. Правильно тут було сказано, що в університеті навчають нас
і математики, і української. Ми виходимо з університету, з інституту, люди, які щось прагнуть, з мріями. Я, наприклад, пам'ятаю, коли я виходила з вузу, я мріяла навчити дітей. Так і зараз я думаю, люди, які навчаються в вузі, мріють вийти і щось зробити корисне в освіті. І ще вони стикаються. Перше, зарплатня. Ну, Бог з ним. Якщо я патріот, я буду все одно працювати. Це так мови думаю. Приходить молода людина у школу, і ще вона сталкується з тим, що перше, її зверху принижують через атестації, через так зване анонімне тестування. Ну, як колись ще в радянські часи був такий термін анонімно-примусово. І молодь, яка пропрацювала років два, бачить, що і всі ставляться до вчителя, як до людини, яка займає, по суті, на щаблі поваги, найнижчу сходинку. Людина, яка гарно навчалася в університеті, у будь-якому вузі, яка прийшла піднімати і зробити щось корисне для держави, для кожної дитини, вона бачить, що вона нічого цього не зробить, а навпаки, вона свій авторитет серед людей, які по освіченості, по розвитку займає найнижчі щаблі, вона стає, по її думці, набагато нижчою. Будь-який батько приходить, який колись був двіюшником дійсно, приходить і каже, та що я буду свою дитину вимагати, як її вчать такі люди, які нічого не варті. І от складається таке враження, у мене людина, яка цікавиться чимось, яка читає, яка намагається щось зробити, хоч складається враження, що починаючи звідти, з найближчої людини, яка чуть-чуть сидить на якомусь чуть-чуть вищому кріслі, іде планомірне знищення освіти не тільки на Буковині, а в Україні. От такий робиться єдиний висновок. От, так що я хотіла вас, людей, які трошки вище сидите на кріслах, навпаки, робити все для того, щоб невігласи різні поважали вчителя, робили все з своєї сторони для того, щоб його дитина навчалася, тому що останнім часом складається така ситуація, що вчитель за все відповідає, за все. Батьки ні за що не відповідають. Ну і крім того, єдине знаю, що вчитель – це ніщо, тому що вони всі в соцмережах сидять і дивляться, тільки десь щось почують про вчителя, вони зразу ж це викидають в соцмережі. Так що я би вас особисто від себе, особисто від всіх педагогів просила навпаки піднімати рейтинг учителя, а не упускати через зарплати, через такі добровільно-примусові різні атестації і так далі. Дякую. Дякуємо за вашу увагу. Шановні педагоги, шановні колеги, відверто кажучи, шокує тим, якими ми образами стаємо, я настільки голосні слова, я іноді втрачаю вже логічну лінію. Образливо, що ми звинувачуємо, ми, освіта, звинувачуємо і поливаємо один одного таким брудом. Це, чесно кажучи, як крик душі. Просто забагато, подивіться, я розумію, хороші продукції, ми не погодилися, у нас є певні претензії. Так давайте досягнемо консенсусу, бо ми обмінюємося вже таким. Я, наприклад, в мене в сім'ї династія або педагогів, або в медиків. У мене більших немає, а педагогів більшість. Знаючи, наскільки мої близькі, моя мати більшість проводила на роботі, ніж в сім'ї, і це було сприйнято як похвалу. Та чому ж ми зараз своїм текстом нівелюємо абсолютно повністю і святість освіти, і не можемо досягнути якогось консенсусу, не компромісу, давайте консенсусу. В мене таке питання. Ви проти представили, так? Якщо ви мені дозволите, запитання до вас. Ви проти цього освітнього проєкту, який був представлений? Проти, так? Тобто проти взагалі здавати в форматі ЗНО, щоб кожен вчитель, так, при підвищенні кваліфікації мав
тоді пропозиції. Пропозиції, просто дивіться. От ви, наприклад, сказали, що принизили вчителя, але ви також принижуєте і чиновника. Давайте не будемо, я розумію. Я перепрошую, я є чиновник. Ми вас розуміємо, я теж чиновник, я теж чиновник. Відмінювання числівників вчить, давайте не виступаємо. Я перепрошую, я вас погано чую, ще раз можете озвучити? Кажу, ми зрозуміли, чиновник. Давайте я назву. Оксана Михайловна сьогодні на початку виступу зазначила про те, що ми маленькі принци, маємо творити освіту національну, а не спотворювати. Так, в мене таке враження, що спотворюється освіта буковини завдяки вам. А вам потрібно числівники вивчити, відмінювання числівників, коли ви доповідаєте. Це зважливо собі на досугу. І те, що є ліва сторона і права, ви нас не чуєте, чиновник. Будь ласка, відкрийте завісу і почуйте, що вам говорять прямо. До цієї зали могло й не дійти, правильно? Але треба на певному кроці, коли стукають, відкривати. А не зачиняючи, ламати. Я вас дуже прошу, звертаються загалом. Людина має право висловити думку, і ви, і ми вам дали. Сьогодні є чітко затверджений порядок, є повага до всіх членів колегії, які так само зайняті люди. Керівники органів управління освітою, але це не завадило нам, бо повністю відкриті до співпраці. Я з вами вже спілкуюся не перший раз, і причому попередні рази ви апелювали, що ви ніяк не можете зі мною зустрітись. Я вас запросила вівторок у свій прийомний день поспілкуватися, але жодного кроку, ні телефонного дзвінка, якщо вам недостатньо таких зустрічей, індивідуальних. Пані Танасівна, я вас не перебивала. Шановні, я вас не перебивала. Дотримуйтесь елементарних правил етики. Тому я вас черговий раз при всіх запрошую. Якщо вас турбують якісь, бо вас багато деталей турбують, і це позитивно. Ви хвилюєтесь, ви вболіваєте, ви висловлюєте певні пропозиції, правда? Хотілося б чути чіткіші. Не це, а що взамін? Що пропонуєте? А відносно тої, те, що зазначила Оксана Леонідівна, тут дуже важливий момент. І ви знаєте, нам багато розуму не треба усім, ми всі розумні люди. Ми розуємо, як зареєструватися в соцмережах, ми розуміємо, як створити групу, маємо право і, будь ласка, на здоров'я. Ми можемо проаналізувати в часовому режимі, коли в робочий час чи не в робочий час створюються відповідні пости. Але ми, напевно, не будемо революційним шляхом діяти. Давайте будемо діяти еволюційним. Будемо пропонувати ефективні шляхи. Ніхто не претендує, що саме цей механізм один і вичерпний. Але ви, я вам уже це не один раз казала, і всім шановним педагогам, міряєте мірками конкретного закладу, де ви працюєте. Є заклади різні, є потужніші, з тих чи інших причин і менш потужні. Десь кадровий склад постійний, напрацьовано, є база, є досягнення, є результати. Ви знаєте, мені боляче з 2014 року, коли мене на всіх нарадах, я це постійно підкреслюю, питають міністерських, чи голова адміністрації, чи депутатський корпус. Оксана Михайловна, чому і переможці є олімпіад, і вчитель року, і є досягнення індивідуальні? Але чому ми маємо результати останні в державі? З української мови передостанній, четвертий рік поспіль. З математики 16-й рік останній, з історії передостанній. Чому? Ми шукаємо об'єктивні і суб'єктивні причини, і ми їх всіх знаємо. Це і мотивація до навчання, це і взаємодія з батьками, це взагалі відсутність престижу багатьох-багатьох речей, нерозвиненість економіки, молоді сім'ї виїжджають, їх тисячі. Але ми їх знаємо, і зараз перераховувати не потрібно. Стоїть питання, що повинен робити кожен на своєму місці, вчитель безпосередньо, забезпечувати виконання програми свого єдиного предмету, який він викладає, і забезпечувати якість. Керівник органу управління освітою, орган управління, створювати умови щодо вжиття заходів, як це підвищувати. І ви знаєте, мені так само прикро, коли мене питають, ну чому найнижчі? Це для мене так само прикро. І коли хтось збоку може думає, що ганьба, мої об'єктивні чи суб'єктивні причини там не враховуються. Бо вся Україна приблизно в тих самих проблемах. І виїзд за кордон, і вступ випускників у Польщу, і мотивація, і одне, і друге, і третє. І зарплата приблизно всіх однакова. Ви сьогодні зачепили зарплату вчителя. А невже ви думаєте, що ми всі не хочемо, щоб вона була вища, як середньостатистична по економіці? Ми надіємося, що закон про освіту не тільки це там як прописано, а це буде забезпечено. Але якщо взяти сьогодні сільську місцевість, шановні, погодьтеся, єдине державне місце роботи – це є школа. Це невелика зарплата, але навіть подивитися через серед інших жителів сільської місцевості, то слава Богу, що людина має роботу і вона повинна відчувати відповідальність. Коли ми 3-4 роки поспіль маємо 3,8, 4,2, ви міряєте мірками.
директорами закладу. Що повинні ми здійснити? І справедливо адміністрація питає, Оксана Михайлівна, вживайте заходи. І коли ми проводили моніторинги, Кременецький район, Вижницький, Сторожинецький, що ми бачимо? Де потужні вчителі, їх не треба ви праві заставляти. Вони самі це проходять з року в рік. Вони тренуються, вони приходять, виділяють 5-7-3 хвилини і проводять, готують вчителів і постійно самі себе тримають на відповідному рівні. Але є інші школи, і ми маємо перед собою цілу область. Тому я переконана, і сьогодні це доведено навіть тими результатами, що кожна наступна група, яка могла по-різному це сприймати. Ви знаєте, якби 11-класникам сьогодні сказати, хто хоче здавати, хто не хоче. Причому діти здають 3-4 предмети, і їх ніхто не питає, скільки разів вчитель мінявся з 5 класу, скільки разів вони хворіли. Мали вони можливість з репетитором додатково займатися, як інші однокласники? Чи не мали? Дитина сидить, вона мусить здати, інакше вона не вступить. Тобто ми все рівно не зможемо знайти єдиний, правильний, однозначний підхід для всіх. Але що робити з тим вчителем, який туди не заглядав? Або каже, я викладаю у школі 1-2 ступеня, на що мені? Ви ж фахівці, ви прекрасно знаєте, що в тести містять завдання з 5 класу. Є окремі базові питання про закони, які стосуються початкової школи. То хіба вчитель може говорити, я в 1-2, мені цього з математики, історії, української достатньо? Тому це була проба, попробували. Ви говорили про анонімність. Ви самі дали визначення анонімності. Це відсутність оприлюднення імен, прізвищ, тобто ідентифікації. Жодного разу жодне прізвище не було названо. Це були узагальнені результати по області. Тому анонімність порушена не була. Так, результати болючі. І я чекаю від вас пропозицій, рекомендацій, що ви радите, як цей процес удосконалити. Оксана Михайлівна, так от, ви говорите, по-перше, про зустріч. Дмитро, коли зустрів з вами, ви не мали часу. Перше. Друге, ви знаєте, коли по Дмитрайному. Наступне. Стаття 40 про незалежне оцінювання. Зовнішнє незалежне оцінювання. Я попрошу вас дуже коротко основне не переповідати ще раз. Може, є бажаючі виступити ще? Так можна мені сказати, чи ні? Я кажу дуже коротко основне. Стаття закону України 40 про незалежне оцінювання. Незалежне оцінювання – це оцінювання результатів навчання, здобутих на певному рівні освіти. У системі формування освіти існують такі рівні освіти, вам добре відомі. Дошкільна освіта, повна загальна середня освіта, професійна освіта. Виникає питання, зовнішнє незалежне оцінювання для кого передбачено? Ми як фахівці. Інше. Порядок проходження все ж таки розглядається ніде. Не прописано про ваші експерименти ЗНО, а є прописано порядок проходження сертифікації. Та стаття 48 «Сертифікація педагогічних працівників», ви знаєте. І вона чекає на нас, ми її будемо проходити. І вона контролюватиметься і забезпечуватиметься центральним органом виконавчої влади. Оксана Михайлівна, ми ходимо навколо. Ольга Тарасівна, що конкретно ви пропонуєте? Я вже сказала, перше вибачення перед усіма за оце все, весь бруд, це вже дістало. Я не на зарплату працюю. А ви вибачитеся перед тим брудом, який ви вивели зараз на нас? Зачекай, вибачуся, мені вистачить гордості вибачитися. Так, я не маю на того, що зараз піде. Я хочу просто прокоментувати ваші слова, тому що ви в своєму виступі перше сказали, що чиновникам все можна. Ні, чиновникам не можна все. У нього є інструкція, будь-яке перевищення повноважень карається законодавством кримінальним кодексом. Слово чиновнику у вас так само прозвучало, ну, для мене принизливо чиновник. Я 27 років чиновник. 27 років я працюю на державі. Потім закінчив і математичний факультет, і потім в інші освіти, і маю прекрасний досвід викладання і у університетах, і у економічних, і в цьому всьому. Так, чиновник також є поважна професія. І поки я називу місті, тому що завтра місць правду збирає ідею, я піду, а поки в місті там покружити ні слово вчити, бо вчити у багатьох мовах світу, пишуть, і бувають, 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 і
моїм вчителям, які мене вивчили, які мені супові додати, і які я до сих пір пам'ятаю дуже прекрасно. І так само кожному чиновнику, якому зараз набагато важко, в цих умовах працювати. Стоїш оплатою. Сказав колега з поділи, що ми не заради ні, це робота, яка повинна гідно оцінюватися. Ми хочемо, щоб вона гідно оцінювалася, щоб вчитель на роботі думав про роботу, а не думав, як про роботу сім'ї. Звичайно, якщо десь в якихось випадках, через засоби масової інформації, ви знаєте, мене скільки разів житті контекст на роботу, що я потім продовжуюся, що я маю послухати все інтерв'ю. Чи мережа скільки раз не буде влада, яка б та влада не була, чи влада колишні, чи влада тепер після революції і не сподівати влади. По-друге, якщо, ну по-друге, безпринципно, як ви кажете, там нецензурна була і не є, то ні, ви повинні. Чиновник, до речі, представляє міністерство. Чиновник обласної ради, звичайно, повинен продати чесно свою справу. Ви кажете ні анонімності і добровільності. Я думаю, що до вашого відома, що після зустрічі наших з поспілковим висловом, що 27 червня, позавчора, головою адміністрації підписано розпорядження, які є обов'язкове для виконання до департаменту, для мене, як декуратора освіти, якому написано проводити добровільне анонімне тестування з цих питань. Добровільне, анонімне. І я вам кажу, що я є гарантом того, що жодних рухів інших по невиконанню цього документу чиновниками звісно не буде. І жодним чином тестування оце не буде впливати на подальшу атестацію чи оцінку якості знання вчителя. Жодним чином. Але хочете мою думку, коли на початках це було, я був яку оцінку отримує той же вчитель. Я це всім кажу. А з того, що вчитель відчув психологію знання з ЗНО, що він пішов у клас і спитала його дитина, пані Івана, як ЗНО? Діти, то, що вам розказував, доволі знання, практика так, дитина, ну, так, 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 це треба так, треба і стільки часу, все зробити. З тою метою, а не з тою, щоб роздути на себе. Так роздулося, що воно вже вийшло за межі школи, за межі колективу, за межі адміністрації, області, вже розбудуться. Тому ми наше обов'язкове таке завдання з цього зробити правильні висновки і рухатися правильно. Тому що і у нас одна мета дати якісну освіту. Так чи не інакше. Перше, хочу вибачитися перед чиновниками, які нічого брудного не зробили в наш бік. І хочу подякувати тим чиновникам, які сприяли, розуміли і підтримували. І засудити вкотре чиновників, які роблять свавілля. Так, як ви поділяєте педагогів. За педагога ви дуже влучно сказали, що його треба цінити, бо інакше хто буде навчати дітей, якщо образяться і підуть. І наступне. Будь ласка, дайте гарний приклад, Оксана Михайлівна. Почніть. ЗНО для Оксани Михайлівни. Перша. І за вами всі решта. І покажіть оцей приклад, в якому ми будемо гарно наслідувати за вами. Але не так, щоб вам там допомагали якось. Це все можна організувати. Будь ласка, ви хочете бути керівником-новатором? Будь ласка, дайте нам отой зразок, відносно якого треба працювати. І своєї команди також. Покажіть високий рівень кваліфікації. Якось це продумати. Треба, щоб ми повчилися від вас, як треба. Мене обурює, коли ви говорите про якесь ЗНО, ніби воно з неба впало. А ти кожен день працюєш з цим і маєш цим справу. Ольга Танасівна, ви хочете принизити нас, Оксана Михайлівна, при батьках чому? Це дуже просто сказати, а вчителі не можуть те, що діти, по-перше, умови різні, по-перше, комп'ютерний варіант. Роздрукуйте нам папери, сядемо перед вами, розв'яжемо. Який зміст Оксані Михайлівні принижувати вчителів, освітян? На яких вони спираються? Моя особиста думка, скажу, попереду і... Не виставити питання, що Оксана Михайлівна принижує. Так. Жодна реформа, яка зараз відбувається, скажіть, будь ласка, в Україні, вона гладко дивіться. Ви це називаєте реформою, на основі яких законів дієте? Це перше. Друге. Чому ви трактуєте це як приниження? Друге. Можна відповісти? Попереду моя особиста думка. Попереду іде, розглядається питання оптимізації. Оксана Михайлівна дуже активно хоче в громадах створити опорні школи.
І дуже легко буде чимало вчителів треба буде звільнити, не менше третини. Це буде легше зробити, чи не погоджуєтесь? Ольга Танасівна, опорні школи, чи це інше питання? Інше питання, сьогодні... Оксана Михайловна, вибачтеся, будь ласка, пройдіть ЗНО, а ми будемо слідувати вашому прикладу. Ольга Танасівна, я почула, тому готова відповісти, не треба наголошувати, ми всі почули. Значить, відносно опорних шкіл, я черговий раз дякую всім керівникам органів управління освітою, тому що, як би не було для області, нам вдалося залучити, вдумайтесь в цифру, 14 мільйонів гривень. 14 мільйонів для 7 закладів. Де зроблено багато, а рішення щодо дальших процесів збільшиться контингент дітей, приймає згідно закону, ви знаєте, засновник власник, сільська, селищна, міська, районна рада. Тому буде рух, дякувати Богу, якщо так буде. Будуть збільшувати класи діти, ніхто не буде заперечувати і не може, щоб школа першого, другого ставала школою першого, третього, щоб опорна школа якось по-дальшому видозмінювалася, ставала гімназією чи ліцеєм. Це окрема тема, але я дякую за те, що ми це зробили. Це дійсно реформа, яка дозволяє підвищити якість. Відносно вашого питання, те, що ви кажете про йти ЗНО, шановна моя, чому ви наголошуєте тільки на українській мові? Я вважаю, що кожен педагог, незалежно, я не є філолог, ні історик, ні математик, але кожного року я проходжу для себе тестування і історію, і українську мову, і пробую математику. І я вважаю, зокрема з української мови ви зачепили цю тему, що взагалі проблем не має бути для будь-якого фахівця в частині мови, де 33 питання – це елементарні правила, база яких засвоюється ще в початковій школі. Тому це взагалі не проблема. А іншого вчителя, математика чи історія, свій рідний предмет – це взагалі нема що обговорювати. Тому це не проблема. Я не тільки це ви мене закликаєте пройти, я це вже не один раз пройшла, хоча я не філолог, ні історик, ні математик. Це ви на словах кажете, а доведіть. Ольга Тарасівна. А чому українська мова? Ви самі сказали, що чиновник складає іспит з української мови. Тому я вам назвала українську мову. Ми всі пройдемо це. Ольга Тарасівна, ми всі це пройдемо, є відповідні розпорядчі документи на рівні уряду, і ми зобов'язані це, і ми пройдемо. Пройдемо ми сертифікацію, Оксана Михайлівна. Шановна моя, я прошу вас. Черговий раз наголошую тільки для того, щоб не було спекуляцій щодо правових підстав. Максимально лаконічно. Максимально лаконічно. Без діалогу ви сказали, я відповідаю. Значить, ми керуємося кожен на своєму робочому місці відповідним документом установчим, статутом, положенням і так далі. Є положення, яким керується Департамент освіти, як структурний підрозділ обласної державної адміністрації, де чітко прописано, що Департамент освіти зобов'язаний вживати заходи щодо підвищення якості освіти. Департамент освіти здійснює моніторинг якості освіти. Департамент освіти аналізує стан якості освіти і так далі. І все це разом дозволяє забезпечити державну політику в сфері освіти. Так як школа, яким міністерство делегувало повноваження для державної підсумкової атестації в початковій школі, в 9 класі, вона сама готує завдання. Тобто делегували повноваження, школа рішенням педради затверджує відповідний комплект, який проводить. Так само, згідно положення про департамент, ми не те, що маємо право, ми зобов'язані моніторити якість, тим паче, коли вона у нас, на жаль, по окремих показниках має дуже низькі результати. А яким чином моніторити інструментарій, це вже вибираємо ми. І ми міскували над цим. І на минулій колегії, шановні члени, тести вибирати можна як з підручника, як вибираєте завдання для ДПА з одного збірника чи з другого. Це можуть бути як з педагоги якісь методики, це може скласти методи з інституту, це може представник з університету. Але на той момент, коли це обговорювалося, це було колегіальне рішення, вважали, що найбільш валіднішим і надійнішим щодо фаху і знання програми вчителя є ті тести, які складені навіть не на рівні області, а складені на рівні Українського центру оцінювання якості освіти, які опробовані, і що йде на плюс вчителю, які висвітлені і є у вільному доступі на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. І ніхто вчителю не боронить за всі попередні роки пройти і бути готовим, що ми й побачили під час проходження кожної наступної групи. Тому що до правових підстав всі правові норми тут дотримані. І тому розпорядження підписане, яке юристами проаналізоване обласної державної адміністрації. І прошу більше на цьому питанні не спекулювати.
Вельмишановні колеги, мені сьогодні, як все-таки педагогу, я дуже хвилююся. Повірте, не від того, що я виступаю, хвилююся за освіту. Іван Костащук, кандидат графічних наук, доцент Чернівецького національного університету, депутат Чернівецької обласної ради. 24 травня відбулася, ми знаємо, комісія Чернівецької обласної ради. Іван Тарасович пізніше озвучить рішення комісії. Сьогодні прозвучала дуже гарна думка. Перша цитата, яку я хочу повторитися. Люди, ми освітяни. І ми створили такий у нашому середовищі конфлікт, який дарує не личі творити інтелігенції. Друге. Сьогодні прозвучала дуже гарна думка, що кожен вчитель під час здачі так званого даного ЗНО має відчути психологічний свій там стан, психолого-емоційний стан. Повірте, в цій залі тільки я один можу сказати про оцей психологічний стан, який відчуває учень. Тому що в тому році я сам зареєструвався добровільно і склав ЗНО з 4 предметів. Української мови, історії України, географії рідної і німецької мови. Я ніколи не скривав, що на географії з 92 тестових балів я набрав 86, що становить 195 по 200-бальній системі оцінювання. Чому так? Даруйте, яка була створена психологічна ситуація, що мене дорослого дядька термусало під час складання ЗНО, коли вчитель, інструктор відмовився розмовляти українською мовою і накричала на дітей. То я уявляю, яка була психологічна ситуація для дітей, які складали в 11 класі. Це треба враховувати. Тому про це давайте далі. Якщо б я складав ЗНО в тому році, і є шкала цьогоріч на переведення ЗНО з географії, я наголошую, вельмишановні члени колеги, у 12-бальну систему я би набрав 12 балів, допустивши 6 помилок. Я хочу заступитися за вчителів географії, які в одному із видань, не пам'ятаю зараз якому, дуже сильно опозорили, що один з найгірших контингентів, які складали ЗНО. Я з ними всіма спілкувався по телефону. Я з ними спілкувався в аудиторії під час курсів. Я хочу зазначити, як може бути, якщо міністерство для учнів робить шкалу 0,7 балів, 0,7 – це 1 бал, 8,14 – це 2. Я не буду зазначити. 84,92 – це 12. Як вчитель, який допускає 2 помилки з 92, отримує вже 10 балів. 11, перепрошую. 4 помилки – 10. То даруйте, при такій шкалі, яка була застосована і на комісії, я роблю наголос, на комісії я тричі запитував усіх, хто був на комісії про дану шкалу. Мені відповіді не надали, яка була шкала застосована для переведення тестового балу у 12-бальну систему оцінювання. Можливо, по такій шкалі, шановні колеги, по такій шкалі були б всі 12-ки. Розумієте, спілкувався з учителями географії, і є в нас таке завдання. Тут є Олег Іванович Георгов. Всі знають, є карта і 4 задачі по 2 бали. Це всього-навсього 8 тестових балів з 92. Тобто, якщо навіть зробити тут 4 ці питання помилку, вже буде 11 балів. Як можна було вчителям географії на цьому ЗНО здачі розв'язати 4 задачі без даної карти? Всі вчителі кажуть, не було карти, ми не можемо визначити азимут. Що жоден вчитель мені не сказав, що я проти ЗНО, всі за. Усі кажуть, ми готові складати, приходить сертифікація. Але каже, от хай буде правильний відповідь. Далі, вчителі говорять, питання, у питанні є 4 варіанти відповіді. 3 з них абсолютно однакові. Вибирають, не знають, що вибрати, А, Б, В, Г. І ті 3 правильні. Значить, знову вчитель втрачає тест. Значить, тут, друзі, оце, що я говорив на комісії, мені там навіть не дали, так не було часу, бо ми на комісії це дуже довго розказали. Оце треба врахувати. У мене є питання до всіх. Друзі, навіщо видумувати велосипед, якщо він існує давним-давно і продуманий? Навіщо було центру моніторингу самому розробляти якусь програму, а не посадити, дивіться, є на сайті освіта усі тести онлайн за всі роки. Там видає на комп'ютері зразу тестовий бал і за попередню шкалу у 200-бальній системі. Взяти тестовий бал, покласти його у цю шкалу і сказати, у тебе 12, 10, 11. Чому саме та методика, яка пропонується освітою, враховує той час. Усі вчителі пожалілися, їм давали наполовину менше часу.
Даруйте, я можу сісти навіть зараз за комп'ютер і розв'язати тести за годину, але не менше. Розумієте? Але це географія. Це географія і чотири задачі. А коли математику треба... Я люблю математику, я хотів на математичні поступати, якщо серйозно так. І знаєте, на задачі останні на визначення параметру там А або двох параметрів, це дуже складний тип задач, який вчаться тільки в школах з поглибленим вивченням математики. Настільки я зараз знайомився з програмою шкільно. Тому, власне, для цього часу навіть учителю треба хвилин 15. Розумієте, усі вчителі, я ще раз зроблю наступкувавшись, більше 50 вчителів я обтелефонував. Цей місяць нам просто видався всім жахливим. В чому конфлікт? Для того, щоб ми сьогодні говорили про якісь там подальші дії, треба зрозуміти, в чому конфлікт. Конфлікту не було рівно доти, доки не було озвучення в пресі, що вчителі написали погано. Я хочу ще сказати, того тижня, ви знаєте, географи їздять на практику. Приїхають до нас викладачі з Харкова, Кропивницького, з Львова, Києва і всі. Одне питання до нас усіх, кого бачить. Що у вас сталося, що вчителі здають ЗНО? Що у вас такі вчителі? Друзі, я спробуюся з тих нерозумних. Приходить до мене, я не буду казати, з якої школи дитина, відмінник, все на 12 балів здав всі три ЗНО, які складав. Відмінник і каже, то що ви, Іван Іванович, хочете сказати, як я тепер мав би вчитися у школі, як там усі вчителі трієчники? Це його слова цитую. Те саме говорять друзі, те саме говорять батьки. Те саме ми бачимо у цих коментарях по Фейсбуку, по всьому. Батьки звинуватили вчителя. Батьки, я спілкуюся в сільських школах, батьки ніколи, даруйте, ні один тато з мамою не казав, дитині, йди в школу, вчися, особливо все. Казав, нащо тобі то? У нас є город, у нас є пай, будеш сапати, копати, орати. Нащо тобі освіта? Ти вченим не маєш бути. То тепер вони ще знають, що вчителі погані, вони взагалі не будуть. Тому в мене є така пропозиція, шановні члени колеги, дуже, я думаю, що це саме правильно. Міністр освіти Лілія Михайлівна Гриневич анонсувала так звану сертифікацію вчителів. Я її перечитав. Вона є добровільною, і вона тільки одним пунктом націлена на атестацію педагога. Зверніться своїм краще зверненням до міністерства, щоб сертифікація абсолютно була розписана під майбутню атестацію вчителя. Тут дійсно, знаєте, деколи заходиш у школу, даруйте, заходиш у школу 24 педагоги, директор представляє вчителів. 17 з них вищої категорії, 12 – вчителі методисти. Рівень знань може бути слабенький в цьому закладі. Якщо буде сертифікація, моя пропозиція. Вчительки хоче протестувати, його не треба звільняти, хай працює. Але кожен має мати зарплату по своєму рівню знань. Той вчитель, який схоче протестуватися на вищій категорії, має набрати там 75%, наприклад, від тих кількості балів. Так? Якщо він не погодиться на добровільну сертифікацію, він не може тестуватися, він позбавляється там і методиста, і оцих всіх, і старшого вчителя, наприклад, методиста, і вищої категорії. Він йде на спеціаліста, отримує зарплату спеціаліста. Тоді батьки будуть бачити, який вчитель пройшов сертифікацію, тоді будуть бачити учні, тоді ми з вами будемо бачити. Тому на сьогоднішній день з цими допусками у самій шкалі оцінювання, при оцінюванні педагога Буковини, при таких неточностях питаннях, і повірте, я тільки за географію зупинився, там з українською мовою також багато було висловів, і так далі. Ми бачимо, що нуль – це один, і як було вся преса звучала, що чотири педагоги склали на нуль, я не знаю, тут також це болюче питання. Тому, власне, якщо говорити про оце все, друзі, то ми повинні перейнятися однією проблемою – підняттям якості освіти, а не забиванням м'ячів один одному, і зробити все для того, щоб, на мій погляд, зараз треба відійти від ЗНО, дочекатися сертифікації, а далі буде міністерство розписувати усі покрокові інструкції, і ми будемо мати спільного педагога. Хочу від себе особисто низько вклонити голову педагоги вам за ту нелегку працю, яку ви виконуєте, за те, як ви мужньо стоїте перед своїми учнями, перед батьками, за те, які ви знання даєте учням. Тому що навіть у сильних класах, де учень пише на 12 балів географії, є такі, що пишуть на 4, але в нього і 4 було за семестр або 5.
Є такі випадки, і ми не можемо всіх навчити у класі одинаково. Це різні чинники впливають, це треба розуміти, я сам педагог. І хочу сказати, що ви молодці, працюйте, тому що, як писав великий педагог Сухомлинський, металург бачить результати своєї діяльності через 2-3 години, коли тримає крихку сталь у своїх долонях. Хлібороб через півроку, коли може відчути запах свіжосмелитого зерна. І тільки вчитель може десятки років працювати для того, щоб відчути справжнє спасибі. Я не Сухомлинський, але ще раз скажу вам справжнє спасибі. Дякую. Саме як ми стурбовані, так само переживаємо. І повірте, не менше вболіваємо, розуміємо всі причини. Проситься до слова Григорій Іванович. Я запрошую Ігор Миколаївич, ми з департаменту групою моніторингу разом починали процес тестування всіх дітей у форматі ЗНО. І старалися прорахувати всі епізоди, які могли привести до конфлікту. Перше, чому так стало? На мою думку, перше, не завжди нам вдавалося довести правду до всіх. Коли це сталося, нам перше, що треба було зробити, повторно провести аналіз того, що ми робили, і ввести корективи, але це вже не було коли. Приклад буду Іван Іванович. Дивіться, читаю перше. Люди, які на керівництві центру створювали ці тести, які самі валіді, самі об'єктивні, самі прораховані, ми подумали, що це те, що нам потрібно. Друге, коли цей тест втручається наш працівник, мій методист, неважно, не мій методист, викинувши там чи одне завдання, чи змінивши складове освітлення, все. Тест стає невалідним, необ'єктивним. Саме це наші керівники центру тестів і хотіли сказати, коли журналістам в пресі давали відповідь, що ці тести невалідні, необ'єктивні і так далі. Нам подальше, якщо ми будемо працювати в цьому плані, ну, пропозиція Івана Івановича зрозуміла всім. У нас є вакуум деякий проміж. Якщо ми попробуємо виконувати розпорядження адміністрації. Такий старий етап повинен бути. Я хотів би, щоб всі зрозуміли. Ну не можна асоціювати тестування вчителів з курсами підвищення кваліфікації. Не можна. Тому що в мене є нормативна база, є юридичні документи, які мене зобов'язують контроль фахового мови проводити тільки по ліцензованих програмах, які ліцензовані, я не можу виходити за рамки цих програм. Я можу в формі тестування, в формі ЗНО, але я не можу тест ЗНО давати вчителям, тому що ці тести повинні обійти те, що вони повинні на курсах вивчити, що завдяки програмі, що приліцензовано. Це друге. Третє. Ставлена. Мені, надзвичайно, деякій мірі подобається ідея оцього нового проєкту. Ну, подивіться, там третя частина роботи інституту. А з нами хтось порадився? Чи ми звідти? Це не проєкт. Говоримо. Так, я що? Я пропоную, прошу, подивіться, сьогодні. От є один новий проєкт. Я згідний своїм колективом свій проєкт виставити, як це треба робити. Хай буде обговорюю. І цей перехідний процес назвемо його перехідним, на чому зупинимо, що ближче до цієї сертифікації. А потім чесно почнемо готувати людей до себе. Григорій Іванович, сьогодні ніхто не пропонує готовий проект. Його нема, продукту такого. Прописано, що створити спільно департамент, інститут, група моніторингу. Все. Що так? Чекайте, ми ще нічого не прийняли. Це є проєкт рішення, проєкт не готовий. Григорій Іванович, шановний, розпорядження голови ми не попробуємо, ми мусимо виконувати. Тільки завершу цей момент. Відносно програм ліцензованих, ви абсолютно праві, але підвищення кваліфікації педагога, згідно програми,
шановні колеги, хто хоче слухати, містить аудиторну складову, містить самостійну роботу. Самостійну роботу, Григорій Іванович. І ви, як і вищий навчальний заклад будь-який, розробляючи програму «Вчитель», у завдання самостійної роботи старається максимально від тих тем, які розглядаються, передбачити виконання шкільної програми підвищення кваліфікації. І вам ніхто не боронить, і ми про це говорили. У завданнях, дайте мені завершити, в завданнях самостійної роботи і в джерельній базі прописати посилання на сайти, які сьогодні озвучували «Освіта.UA», Український центр оцінювання якості освіти, і вчитель сам, він знає, що він у вересні має проходити чи в жовтні курси. Хто йому боронить, відкривши програму? А ми з вами, шановні члени колегії, минулого року якраз інституту це рекомендували. Наперед висвітлювати, щоб кожен вчитель подивився, що його чекає, дав пропозиції, яка тема в нього проблеми виникає, і щоб вчитель, пройшовши ці всі тести, був абсолютно готовий. Хто вам боронить програму для самостійної роботи це прописати? Хто? Звичайно. Це принципове питання. Це принципове питання. Це питання. Скажу так, я розумію. Саме так, як написано в законі. Так, я можу елементи тесту брати, ще щось, елементи. Ну я не можу весь тест дати, той, що дають дітям. Я повинен цей тест внести те, що вчу я. А я не все чу те, що... Ви не зрозуміли, не йде мова, щоб ви взяли готовий пакет. Я про це постійно. Ви їм скажіть, вони це пройдуть, а ви себе скомпонуєте. На п'ятому курсі університету їм дадуть самостійно пройти всю базову програму і заставлять писати те, по ЗНО, бо самостійно вони вам це зробили. Мають право. Мають право. Володимир Васильович просить слово. Шановні колеги всі, вчителі, які сьогодні стривожені. Справа в тому, розумієте, що перспективи вчителі виступали, як ми спілкувалися ще задум. Доцільність і ідеологія питання, яку ми зрозуміли освітяна, все, що була. Але тривогу збудження і викликав сам фактор анонсування певних узагальнених результатів, навіть анонімних вчителів. На комітеті пішло тестування місяць-другий. До тих пір, поки не сказали, що вчителі самі гірше, ніхто б у нас не знав. Знали, що все нормально йде. Якщо б ця розмова прочитався з учителями області, з нашими керівниками, як це може бути, ми могли передбачити ці речі. А я шаную дуже Світлану Прилько, вона сказала, що Господь перед тим, як створив людину, створив умови для її життя. Шановні, а ми створили все для вчителя, те, щоб він міг надавати якість цих освітніх послуг. Ми можемо я зараз буду зчискати. Справа в тому, що не було цього зроблено. Якщо ми були порадилися так з вчителями, можливо, цього не було такого. Тому що я розумію, що ми хочемо, щоб була освіта якісна. Ми не хочемо за те, щоб надавали якісні. Ми за те, щоб наші вчителі мали документи за обіку плату. Тільки, до речі, тільки завдяки прошуткам їм повисили в дівище на 3200. Помалу зробитися всякою, знаєте. Я ж хочу сказати, що це моє насувати їх. Але ми можемо допустити всі разом, щоб ми мали себе бачити. Ми кажемо, що не назвали тисячу Дубчак, Іванов, Петро, Сідову. Але є слово вчити. Вчити це не всі, це кожен бере на себе. Вони приходили перші, коли приходили вчити, що робити, як вони діти, як вони зрошені діти. Ми на таці розумітися, як там всі фінічні фінізані, бо ми не можемо бути вже вдічі. Вчити. Вони так сприйняли, це обов'язково. Розумієте? Друге, ми зробили велику помилку. Якщо ми проводили анонімне тестування, анонімне, то нам треба, якщо анонімне це закрити, для нас, нам треба це анонімне тестування зібрати проти своїх дітей. І в цьому полі ми говоримо, що далі робити, як буде. З нас є інституція, вся область, всі, щоб я був на президії цікаво,
що сказати. Я дуже уважно слідкую за мудрістю, наприклад, мудрим місцем. Я кажу, що вона була без конференції. Може, тут основні, а вечором я їх пропустили, і їх послухаю. Але, звичайно, зовнішнє незалежне оцінювання, як з вами ЗНО, які щорічно, взагалі, наші вчителі, не показують реального рівня якості знань. Це не показують реальність. Якщо вони це далі. І це не єдині показник роботи українських вчителів, вчителів в системі освіти в цьому. Ну, тут багато там, але про дитинство, про школи, про третій, про десятий. Мені зрозуміло, я більш, і ми мали одну думку, одну з нас підтримували комітет Верховної Ради. Ми говорили співробітники, вони кажуть, ми не можемо бути так, я кажу, знаєте, що воно у нас так. Ну, вони кажуть, пишіть нам, ми десяти хочуть, що нам повинні самі тут розібратися. І сьогодні оця така біль наших вчителів, розумієте, може ми хотіли краще зробити. Я розумію, що ми хотіли зробити так, щоб цим незалежним оцінюванням якось залучити думку вчителя, щоб краще це робити. Але ми зробили навпроти. Залучають щодо того, що він його для того, що він визвав, то, що йому треба чим працювати. Ми зробили, що ми сьогодні. І то, що не там, то і ми не нам. Так, без того вчити. Саме цього. Для того, якщо ви знаєте координацію, треба продумати конкретно. Сьогодні з цими людьми, які сьогодні пропишуть, і тих 2000 з лишніх, що прописалися. І нам треба якось закрити оцей конфлікт, який чим далі розбирається. У нас дуже багато других проблем. У нас є концепція нової української школи, з якою треба працювати, нам треба інше робити. Я сумніваюся в тому, що якщо ми все проведемо по концепції нової української школи, чи буде така форма, як ще ГЗНО в майбутнє. Тому що говорить про співдругу форму. Можливо, наші вчителі не знали ці матеріали, можливо, методики не знають. ГЗНО в 15 років, чи психології, чи педагогіки. Володимир Васильович. Мав такі, я вичаю, мав такі, я хочу, щоб ми погодилися в одному всі, і вчителі, що мав приходити і справи, і ми могли передбачити. Я про це зазначала сьогодні тричі, про те, що механізм недосконалий. Ну, розумієте, недосконалий, якщо не досконалий, то не не зрозуміло для всіх конфліктів.
нам його не треба. До речі, вчителі завжди були спокійно місця. Ти мене спеціальний варіант звітло, перше місце у Союзі не тримали у 76-му році, так? Так. На весь Союз. І у нас є вчителі, і у нас є це все. Але це те, що допомагати, є зараз зарплати. Ми не маємо виходити очі в тому, що є зарплати, тому що все рівно, що стосується закону про освіту, позиція про спілок, і все, і це було 21 числа нас онлайн було з засідання з комітету Верховної Ради. Пропозиція про звідки, що все-таки було три прожиткові мінімальні заробітні плати. Довіше на 4 поки що прожиткові мінімум, це повинна бути зарплата, початку чи тоді ми пустимо питати. Я розумію, що але вчитель, я розумію, тому що бачите, передбулакова система. Ми відкинули все було погано, зараз все добре. Коли були про комітет старших вчителів, були такі на скоро речі на раду. Були? Коли не виробничі на раду чоловіків, директор писав, що наказ. І коли Володимир Васильович був 10 років школи, я читав українську мову. Володимир Васильович, директор, що послухав, що ви робили. І вчитися нормально, хто і записати методичні ради, ні, яка працювати по тимчасово. Треба шукати такі варіанти, а розумієте, просто ми поставили до місця допоможення нашої об'єднані територіальної громади, самим обговорення, у них не найвищих виборів вчителі. Нам треба цей конфлікт, батьки, ми вчителі, старші цивілізувати, так психологічно це продумати. Щоб успокій, так як буде сьогоднішній, на сьогоднішній день. Ну, це спроможне. Дякую, Володимир Васильовичу. Вважаю, що конфлікту ніякого немає. Це є природній процес. Жодна реформа, чи 12-річна школа, чи 11-річна, чи опорні школи, що-небудь не сприймається легко. Я вважаю, що ми спробували. Механізм треба удосконалювати. Ні жодного разу в історії не було, щоб він одразу був досконалим. І ви в нас є членом колегії. Ви присутні майже на всіх нарадах, на розширених точно. Тому готові всі ваші пропозиції щодо підвищення якості, результативності навчання розглянути. Можливо, це й буде частиною тих заходів в тому проєкті освітньому. Крім того, ми маємо друге розуміти, шановні колеги, і маємо, ми ж дорослі люди, і дивимося правді в вічі. Суспільство по-різному сприйняло. І є люди, які категорично за, і педагоги, і батьки, і учні. Ми ж не будемо зараз референдуми влаштовувати, нам треба знайти консенсусне, найправильніше рішення. Ми ж не будемо зараз роздруковувати коментарі всіх тих, хто за. Не ця мета. Нам треба працювати для того, щоб напрацьоване краще вдосконалити. Спроситься до слова голова постійної комісії Іван Тарасович. Оксана Михайловна, щойно ви визнали, що механізм недосконалий. Отже, результати нелегітимні. Морально-етична не перекручуйте, будь ласка, дайте Івану Тарасовичу слово. Дайте вам сказати, страйк буде. Ви хочете страйку, чи ви вибачитеся привселюдно і поставите на цьому крапку те, що ви натворили? Ольга Донасівна, дорогенька, вибачатися за те, що не робили, не можна. Я не ображала жодного педагога. А якщо ви так стверджуєте, шановна моя, Ольга Донасівна, ми вам дали достатньо часу і не забороняємо. Але будьте, будь ласка, якось... Але не пройте вже стільки вічі цим педагогом, достатньо вже. Відповідайте за свої вчинки. Скільки можна цю лапшу на руку тримати? Я вітаю. Колеги, я буквально скажу декілька тез, що мені найбільше не боліло. Наприкінці травня була проведена профільна комісія, на якій розглядалося питання щодо приниження вчителів. Знаєте, після цього я спілкувався з багатьма знайомими, які мають свої фірми, і кажуть, неприємно мені те, що керівник свого підприємства чи свого закладу чи щось принижує присудню. Своїх працівників, своїх колег. Саме більше мені наболіло наступне, коли вчитель став нам на комісії, яка мала більше 30-річний стаж, з плачем, і говорить, що до неї приходить п'ятикласник і каже, що ви можете мене навчити, як ви самі двоєчник, п'ятирічник. Мене дивує одне, Михайло. Чи ви, у вас такий стиль життя, ви любите постійно в конфлікті жити.
вас постійно він йде з інституту вчителя. Тепер ви створили нову конфліктну ситуацію і не хочете це визнати. Не знаю чому. Чомусь в цьому звинувачується вчитель. Шановні, ми повинні звернути увагу на наших дітей зараз. Тому що діти бувають різні. Статистика є, що якщо відмінний учитель, не кожен кожен рік переможець Олімпіад, так? Тому що це багато факторів де від учнів. Також був висновок комісії, який був натиснений адміністрації на ім'я Олександра Горовича. Я зараз читаю, що було висновок комісії. І чомусь місячний термін на нашу комісію відповіді не було. І було наступне. Зазначити, що ЗНО серед вчителів, це було рішення комісії. Серед вчителів загальноосвітніх шкіл області та висвітлення його результатів ЗМІ, яке ініційоване Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації, поведено з порушенням етики державного службовця та норм діючого законодавства України, що регулює дану діяльність. Друге, звернути увагу директора Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації на неприпустимість подальшого порушення законодавства України та приниження честі, гідності та репутації педагогічних працівників Чернівецької міської ради, Чернівецької області. Вже діяльність присутні на першому засіданні і бачу, що співпраці чомусь немає ніякої. Наоборот, ви повинні шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Вам всі давали зауваження, що, будь ласка, вибачтесь, ще щось. Є відеодокази. Ви чомусь на це не звертаєте уваги. Тому, так як і нема реагування від адміністрації, тому це питання буде виносити на обласну сесію, буде, і будемо також рекомендувати приймати якесь рішення. Тому що в таким, так як йде далі ситуація, ми бачимо, накаляється, і нічого до цього не робиться. Будь ласка, треба знаходити якесь спільне рішення, щоб було всім більш-менш комфортно, а не створювати і надалі продовжувати. Вже майже більше 2 місяців ситуація ніяк не міняється. І ви не хочете на це ніяк звертати увагу. Ви, я знаю, з вами створити без полезно, тому що ви взяли свій напрямок, ви ні на які вліву, вправо нічого не хочете брати ті чи інші зауваження від своїх колег. Дякую. Вона вже мала знайти, тому що місячний термін 24. Те, що у вас є таке рішення комісії, ну є, як ви його прийняли само собою, я сам хотів бути присутній на цьому, ніхто не запросив мене як куратора освіти на комісію обласної ради. Я теж хотів висловити свою думку. То, що ситуація накаляється, на вашу думку, ні, ситуація, я вживаю, всі вживають зараз, навпаки, її згладити. В тому числі через рішення обласної ради. Але ваші слова, звичайно, як і кожна людина, яку так розбирали, приймаємо і виконання, звичайно, Доброго дня, я вчитель математики фізико-математичного профілю спеціалізованої школи номер 6 Феди Галини Васильовна. Я в цьому році проходила учно-заочні курси при інституті. Ну, по-перше, це 2 дні у жовтні і 3 дні контрольних, дійсно було, у квітні місяці. Що я хочу сказати? Ну, по-перше, 2 перші дні – це організаційні, які ми маємо бали набрати і так далі, 140 годин самостійного опробування. Я тільки за рахунок дітей 2-3 ступеня обласних, міських і обласних олімпіад, я зробила 260 балів. Із 140, що треба було, я зробила 260. Скажіть мені, будь ласка, чи мала би я здавати ЗНО після цього? Я здавала ЗНО, я здала на 12 балів, я вам кажу лічно, на 12 балів. Я здавала ДПА письмово, я теж здала на 12 балів. От у мене результат. У мене є, в цьому році було 11 класів.
Один універсальний, покликана була алгебра, а один стандарт. 3 години на тиждень. Якщо поглиблений рівень 9 годин на тиждень, рівень стандарту 3 години. 3 рази менше. Які результати могли б діти мої дати? Із різня стандарту в мене здавали 4 чоловіки, які 100% показали якість. Діти рівня стандарту, де 3 години, уявіть собі, скільки потрібно часу і скільки треба після урочної роботи з дітьми, які підготувати до ЗНО. По-перше, це дуже мало годин. По-друге, очно-заочно ці курси, я розумію, добре, що я вчитель міський, да? В мене нема ні городу, ні корови, розумієте? Да, я працюю з комп'ютером, я презентацію роблю і так далі, виступаю і на обласному рівні, на міському і так далі. А от та людина, яка, от, наприклад, сільська, де немає Wi-Fi, немає інтернету, не працює з комп'ютером, і от вона приходить на це ЗНО. Я вам просто говорю. По-перше, не було інструкції для вчителів, які не працювали, ну, не відповідали ЗНО на комп'ютерах. По-перше, коли ми ЗНО вписуємо, да, або ДПА, ми, наприклад, пишемо там 2,5 години, да? А оказується, на комп'ютері треба було набрати 2,5, а години не треба, оказується. А якщо людина набрала годину, вона зараховується, що це неправильна відповідь. Ви розумієте, що ЗНО на ці комп'ютери – це недосконально. Це недосконально. І тому треба зважити на те, що на комп'ютерах потрібно теж вміти правильно набрати відповідь. Наприклад, 3,5, да? Набрали 3, пробіл зробили, поставили 0,5, все, вона не зараховується, що правильно. Тому вас дуже прошу вдосконалюватися те, що ЗНО, коли ми працюємо, що це дійсно вони вдосконалені. І що вони правильно будуть оцінені. І тільки після цього. Ну, от я хочу сказати, от мій рівень кваліфікації, да, і вища категорія вчитель-методист. 21 чоловік у мене здавали ЗНО в цьому році. 5 здали на високому рівні, 4,11. І 7 чоловік недостатньо, тобто 57%. Ну, я хочу сказати, навіть ті діти, які здали середній рівень, тільки 5-6 у них, 4 там нижче нема, 5-6. Все рівно діти, по-перше, тряслися ужасно, боялися і так далі. Це діти, які, ну, психологічно ще не підготовлені. І я гадаю, що отак от по рівню вчителя, рівень учнів, знаєте, оцінюють, або рівень учнів по рівню вчителів, це неправильно. Окремо вчителі, окремо учні, але я вам хочу сказати, у нас залишилися вчителі саме ті, які працюють і люблять дітей. Ті, які не люблять і не можуть працювати в школі, вони не залишаються. Вони приходять півроку і вони виходять зі школи. Ми дійсно лишилися ті, які за освіту, тільки за найкращу освіту. Так що прослухайте, будь ласка. То, якщо хочете, я не проти, я вам кажу, що я ЗНО з радістю пішла, здала. Я здала на 12, але я кажу з боку, що я бачу, що не вдосконалені ці тести. Дякую. Мені до вашого запитання і попередніх було питання до техніки проведення. Ви можете прийти. Тобто, критерії оцінювання треба наголосити, бо десь не зовсім правильно трактується, як воно дійсно було інструктажу. Щоб... На ЗНО ми закладаємо навіть висновки відомих письменників, наприклад, якщо це українська мова,
англійську чи ще щось, щоб я не використовував навіть мусить. Якщо якась складність є, можемо спокійно сказати пропозицію. Жодного разу якогось такого сильного супротиву і нетолерантності з боку наших президентів не було. Я просто дивуюсь, що деякі часто це вживають, що просто, знаєте, неможливо було навіть подивитися. Брався матеріал тільки з тиску, якщо дитина це робить, значить має бути зрічність. По-третє, я вас не можу зрозуміти, чому всі вчепили цей ярлик Кришні. Я вчити, я очі відкриваю всім, я вчити, я викладаю в 41-й школі, маю 8 годин української мови і літератури. Я так само входжу до дітей, 10 клас, 11 клас. Жоден мені учень не сказав, що я трішник. Якщо, наприклад, сказали, просто працю доказувати, просто працювати далі, ви говорите про засоби масової інформації, яка втомилася, а чи не є великим зараз бідою те, що постійно поститься, постійно впишеться і постійно акцентується? Так от 4 години прийшло, рішення нашої колеги вже висить на сайті. Будь ласка, відкриті всі, але не чи самі ви самі теж це робите для того, щоб ще більше акцентувати увагу. Мені зараз нагадується, що ми стоїмо на одному містечку, як два хостели, б'ємось лопами і обоє впадемо в воду, а не дві розумні кіночки. Якщо ми бачимо тільки вашу сторону, якщо я особисто образила вчителів, Оксана Михайлівна, якщо я особисто, я не боюся сказати вибачте, але я вважаю, що жоден вчитель, поважаючи себе, знає предмет. Це раз. Друге, що якщо якісь певні претензії, може спокійно прийти без засобів масової інформації і довести, сказати, оце не виходить. По-третє, постійно звинувачувати, що хтось неправильно робить щось, найлегше критикувати. Так само до нас звертаються вчителі, говорять теж дуже багато речей, які теж не озвучуються або навіть не озвучуються. Ви теж це знаєте. А як ми можемо дати якісну учня? Дякую, Світлана Іванівна. Представники органів управління освітою, ви знаєте ситуацію в ваших районах ОТГ, якщо хтось бажає висловитися. Якщо ні, переходимо. Ви хотіли, Микола? Будь ласка. Шановні присутні, ви знаєте, мені це нагадує продовження засідання громадської ради. Десь 4 години, де було і Іван Тарасович були. Ми вперше не вперше на громадській раді прозвучало, що якщо відповідно це тестування повинно бути анонімним і добровільним. Не нібито, я ще раз підкреслюю, не нібито. Я не є чиновник. Я теж фактично вчитель і відповідно кожен день дивлюсь вчителям в очі. Але воно повинно бути добровільним. Якщо ми знайдемо стимул для вчителя, щоб він сам попросився, щоб визначити свою професійну, ну скажімо так, тоді ми фактично може це вчитель хай не здає. А якщо цього не буде, якщо, скажімо, будуть якісь засоби примусу, то тоді у нас є інші бачення для того, щоб вирішити це питання. Знову ж таки повертаємося, знову сідаємо і говоримо, а чому? Якщо по всіх документах написано, ну ми теж дорадча організація. І відповідно, добровільно і анонімно, значить так воно і повинно залишитися. Це перше. Друге. Я, оскільки ми говоримо, це вже говорив в другу годину, жодного слова не було проти того, що, скажімо, хтось проти проведення в такій формі цього визначення професійної приватності вчителя. І третє, фактично, я ще раз повертаюся до того. Так, система недосконала, абсолютно. Ну якщо приймуть закон про освіту, оці наші всі розмови, вони автоматично відпадуть. Тому що це добровільна, ще раз підкреслю, добровільна сертифікація, яка буде визначати рівень заробітної плати вчителя. Вона якраз буде визначати бажання чи не бажання його потрапити на цю сертифікацію. Ну я правий чи ні? Це перше. Чекайте. Це перше. Друге. Значить, проєкт, який був, представлені всім членам громадської ради, в тому числі Ольга Данасівна мала його в руках. Фактично, там був пункт, який відповідно, там був пункт, який говорили, що результати цього тестування повинні проводити, інформувати засоби масової інформації. Але я хочу підкреслити, це був проєкт. І якщо ви зараз піднімете підписане рішення, там цього пункту немає. Чому це був проєкт? Тому що в громадську раду входять люди, які є неосвітянами.
який відповідно є батьки, є позашкільники, є дошкільники, є ці люди. І фактично от хтось із них надав таку пропозицію. Цей відповідно проєкт був пункт цього проєкту був виключений. І цей проєкт зараз існує, підписаний і зберігається. Тому що ніяких зараз відповідно взаємин з ЗНО, а також висвітлення його через засоби масової інформації, ви бачите, до чого воно приводиться. От, я ще раз говорю. Приймуть закон про освіту, приймуть закон про медицину, значить буде населення знати, до якого вчителя йти, до якого лікаря йти лікуватися. І на цьому ми просто ламаємо, скажімо, спис. Так. Інша справа, те, що, скажімо, питання, яке стосується того, що було виступлено з засобами масової інформації, а потім він перефектовано чи є зовсім. Дякую, Микола Миноїлович. Я ще бажаю висловитися. Шановні колеги, тоді переходимо до розгляду проєкту рішення і голосування. Хто за те, щоб прийняти проєкт рішення за основу? Прошу голосувати. Дякую. Проти. Проти один. Утримався. Два проти. Утримався. Немає. Значить, рішення. Переходимо до голосування в цілому. Я хочу звернути увагу на такий момент, шановні члени колегії, я розумію, що це стомлені, але звернути увагу відносно того, що було б дуже добре, оскільки є в вільному доступі, я підкреслюю, розпорядження нам пише анонімно, добровільно. Тобто вчитель навіть з високими показниками захоче спробувати пройти, будь ласка, не захоче його право. Ніяким чином його результати ніде не будуть оприлюднені, зараховуватись при атестації на даний момент до прийняття закону про освіту і сертифікації вони не можуть. Але надати можливість вчителям, які, як зазначалося, не мають технічних можливостей, Wi-Fi, комп'ютер, інші проблеми. Просто коли вчитель хоче, щоб його незалежно інша, от в даному випадку, структура оцінила, то ми такі умови згідно цього розпорядження створимо. Але було б дуже добре в програмах курсів наголосити, що вчитель в рамках самостійної роботи з посиланням на сайт, де є всі ці комплекти тестів за всі роки, міг собі їх в свій методичний день проходити, підвищувати свою кваліфікацію. Тому я пропоную до проєкту рішення включити пропозицію у програми курсів для самостійної роботи прописати завдання тренування фаху за тими оприлюдненими на сайті Українського центру оцінювання якості освіти завданнями, в джерельну базу, відповідно, ці посилання зробити, і до фахового модулю, коли інститут його проводить, уже собі комплектувати, як вважають за необхідно фахівці, ці завдання включати. Отже, щоб ми в рамках самостійної роботи, як посилання, тренування всіх цих тестів, які є сьогодні в вільному доступі, щоб програми інститут таке включити. Хто за таку пропозицію і проєкт рішення? Прошу. Саме проєкт рішення пропонується анонімно, а ми добровільно встановлено. Є в самих пунктах. Значить, допишемо. В пунктах є. Допишуємо. Дописуємо в назві анонімного, добровільного. І щодо включення в самостійну роботу як тестування. Вже як методист собі скомпонує, з якого року, це його право, якій часті, відповідно до програми, питання, які будуть розглядатися. Але вчитель може тренуватися, і йому про це ми підкреслюємо. Хто за таку пропозицію і проєкт рішення в цілому? Прошу. Тамара Степанівна, дивіться, типові навчальні плани, проекти будь-яких навчальних планів в даному випадку це йде виключно на підготовку учнів до здачі СНО. І в рамках інститут для того і функціонує, який може запропонувати проект. А кожна районна методична служба має право до цього проекту, враховуючи свої особливості, творчість свою, ще окремі пункти додати. Йде мова про проект, якийсь зразок, який допоможе в районах і ОТГ цю справу робити. Будь ласка. Тамара Степанівна Олегович,
буквально ми це зробимо. Можливо, роз'яснення щодо робочих навчальних планів, де є саме повторення щодо директорського корпусу просилося, щоб інститут розробив такі плани для того, щоб полегшити і покращити цю роботу. Є додатки до вихованих навчальних планів. Для повторення. На повторення, щоб допомогти вчителям підготовитися. Це рекомендації щодо проведення підсумкових уроків з питань узагальнення систематизації знань. Так, коли ви директор школи, можете ви такі пропустити навчальні методичні плани? Тобто ви пропонуєте цей пункт забрати? Степанівно, методичні рекомендації добре би було все-таки до проєкту. Чому наголосили навчальний план? Тому що ми знаємо теми, які йдуть на повторення, і ми маємо це ще в рамках підготовки до ЗНО. І ми бачимо з попередніх років програми ЗНО, які завдання, які теми найбільше використовуються. Тому ви могли би на цей той період, на початку вересень, жовтень, коли йде повторення, чіткіше це прописати. Якщо це назвати методичні рекомендації, я боюся, щоб це не було загальні речі. А все-таки хотілося б відповідно до тем основних, от про що казав Сергій Васильович, до основних тем і ЗНО там підключити. А рекомендації ви напишете в загальному. Вчителю використовувати, вчителю брати, та ми це вже 150 разів писали. Та ж методична служба, де методисти знають всю шкільну програму, та на того є їхня функція допомогти вчителю. Тому я вважаю, що треба в такому плані і додати методичні рекомендації до цього здійснення. Які будуть інші міркування? Ще одне зауваження, що з вами не узгоджував жоден з шести пунктів. Ну, повірте мені, і з керівниками органів освіти не узгоджував жоден з семи пунктів, які прописують. А з другого боку, все-таки проєкт рішення був наданий вам не сьогодні зранку, а раніше. Кожен внести ті певні корективи до цього. Тому фраза, що з вами не узгоджував, може не зовсім проєкт. Якщо більшістю це прийнято,
за основу, то я вже в основі показую, що мені не подобається. Як ви пропонуєте, Григорійович, конкретно? Слово «кейс» замінити чим? Секретаріат Єрмака записує пропозиції Єрмака по чеку. Програми – це є складова кейсу, характеристики сертифікаційних – це складова, презентаційні тестові – це не рекомендації, бо ви кажете, є рекомендації, рекомендація – це зовсім інше. Як пропонуєте слово «кейс» замінити, оскільки воно вас не влаштовує? Кажіть. Банки даних по зрівочі. Ну так, ці слова, які вже вживають. Навчально-методичний комплекс, можливо. Чекайте, Харіль Іванович завершив, ми не можемо почути. Написати слово «постійно» чи що додавати? Ну, якщо ви його виконуєте, то не проблема, що воно буде. Ви зосередили увагу колегіальний орган на цьому, ви виконуєте слово «постійно». Якщо ви виконуєте документи, що це наша робота, то ще, які пропозиції? Важливі, скласти графік та відповідно провести навчальні заняття, тренінг для вчителів щодо статусу. Так? На тій графік роботи, можна тільки додати, внести цей графік, ще плюс те, що стосується ЗНО. Внести існуючий графік. Доповнити графік. За такими-то, такими-то. Доповнити. Доповнити. Є. Далі. Внести. Справа в тому, що графік на наступний навчальний рік у вас буде новий? На новий навчальний рік? Організувати проведення методичних сигналів в формі вебінару. Там проходять саме включити в проведення таких занять саме вебінарні. Григорій Іванович, тут по двох питаннях, це моя думка. Члени колеги можуть висловитись будь-як хочуть, як вважають за необхідне, як пропонують. Ми розглядаємо сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання, тому я вважаю це принциповим. І це не є якийсь невеличкий складник в загальній системі роботи, оскільки ми констатуємо, що в нас є проблеми з якістю. Тому я пропоную залишити так, як є, не додати, як ви стверджуєте, на новий, на наступний навчальний рік. Тобто у вас був попередній, а тепер врахувати це, створити на новий 17-18 навчальний рік. Доповнити пункт 2.4 і 2.5 на новий навчальний рік. Бо все-таки ЗНО – це окрема складова. Доповнити завданнями, але скласти на наступний навчальний рік. Ще пропозиції є? 4.1.9. Погоджуюся, воно дублюється. Перший пункт 4.1. Взяти до відома. Так, це дублювання. Дякую. Ще пропозиції. Немає. Отже, ми в цілому за основу взяли, голосуємо в цілому, але я підкреслюю з тими доповнити і на новий навчальний рік, що сказав Григорій Іванович, пункт 4.1 забираємо, бо 1 він дублює, і з пропозицією, яку я озвучила, включити до програм курсів в рамках самостійної роботи джерельну базу посилання на ті сайти, де є тести за всі попередні роки, щоб в самостійній роботі вчитель собі тренувався. Отже, хто за таке рішення в цілому, прошу голосувати. Дякую. Проти? Один. Утримався. Два, вибачте, я не побачила. Двоє. Утримався. Немає. Рішення прийнято.